На території нафтобази у стрею знайшли боєприпаси. Два артснаряди часів Другої світової війни були розташовані на відстані 6 метрів від резервуару із дизелем об'ємом у тисячу кубометрів. На цю знахідку натрапили під час земляних робіт. Фахівці ДСНС вилучили та знищили боєприпаси встановленим порядком. Рятувальники ж нагадують, що снаряди, попри свої невеликі розміри та значний вік, вкрай небезпечні. До них у жодному разі не можна. Торкатися, а тим паче не намагатися їх самостійно вилучити та перенести. Про знахідку необхідно терміново повідомити місцеві органи влади або службу порятунку за номером 101.